Напали на працівника ТЦК на Львівщині. Чоловіка вдарили тупим предметом по голові, після чого військового доправили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою. Про які приголомшливі деталі інциденту стало відомо? Про це – далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Напад стався у місті Яворів, що на Львівщині, де потерпілий на ім'я Юрій ніс службу. 17 червня 2024 року він, виконуючи свої службові обов'язки, супроводжував військовозобов'язаного громадянина на проходження військово-лікарської комісії. Однак на одній із вулиць на нього напали і вдарили важким тупим предметом по голові. Юрія доставили до місцевої лікарні. Як стало відомо, у чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму. Після інциденту у Львівському обласному ТЦК детальніше розповіли про постраждалого. Відтак, Юрія перевели на службу до міста Яворова внаслідок травм, отриманих на лінії фронту. Осколкові поранення м'яких тканей правого плеча, термічний опік полум'ям обличчя, акубаротравматичне ураження обох вух. Такий лікарський висновок написаний у довідці, виданій солдату Юрію. Ці поранення він отримав під час виконання ним обов'язків на лінії фронту в Миколаївській області наприкінці березня 2022 року. Як зазначається, нападника вже знайдено і затримано. Його буде покарано. Водночас у ТЦК звернулися до українців із вимогою не ображати військових, що несуть службу у територіальних центрах комплектації. Звертаємося до всіх військовозобов'язаних громадян України. Не маєте сміливості приєднатися до ЗСУ, майте хоча б совість і лице про це мовчати. Не маєте розуму мовчати, не смійте піднімати руку на наших героїв. Подібний випадок стався нещодавно у Хмельницькому. Там на працівника ТЦК кинувся чоловік із ножем. У населеному пункті Книжківці Хмельницького району група оповіщення Хмельницького РТЦК ТСП здійснювала заходи щодо перевірки документів та оповіщення військовозобов'язаних. Під час перевірки документів громадянин 1984 року народження дістав ніж та здійснив напад на військовослужбовця, який поранив у ліве плече зі сторони спини. Інцидент стався рано вранці у приватному секторі міста, тож очевидців злочину небагато. Я тільки послухав, що спинили хлопця йшов, а він з ними ножем вдарив його. А що там? Я конкретно не можу сказати. Коло того дому, раненько, казали там коло магазина, на углу у нас магазина Пілоцької Феоди, там є, вони там часто стоять. Нашу теж так само хлопця спіймали і забрали, їхав на роботу і там перепинили. За фактом нападу на працівника ТЦК правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, це легке тілесне ушкодження, наразі триває розслідування. Окрім того, під час поверхневого огляду чоловіка виявили речовину, схожу на наркотичну, вона направлена наразі на експертизу. За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України. На сторінці ТЦК у Фейсбуці також опублікували текст звернення постраждалого, який назвали «криком душі військового». У ньому він розмірковує про двоякі стандарти українського суспільства під час війни та необхідність зберігати честь навіть у найскладніші часи. Спочатку тебе шанують, тобі допомагають, ти герой. Але тільки до того часу, поки ти нищиш ворога. А все закінчується тоді, коли ти, отримавши поранення, повернувся до підрозділу, який не виконує бойові завдання. І ти стаєш непотрібним своєму суспільству. Ніхто вже тебе не підтримує, не шанує, хоча тільки місяць тому перебував в вирві від снаряду. Тебе крили артою, ти втрачав своїх побратимів, ти бачив смерть. Ще один напад на працівника ТЦК стався не так давно у Чернівецькій області. У селі Черепківці роздавали повістки, у ході чого один з громадян накинувся на військового із газовим балончиком. У результаті нападу військовослужбовець ТЦК ТСП отримав хімічні опіки очей та дихальних шляхів. Йому надано необхідну медичну допомогу та госпіталізовано. У ТЦК заявили, що постраждалий мав важке поранення на фронті і був переведений до територіального центру комплектування з бойової бригади.
З огляду на події, що відбуваються довкола, можна зробити висновок про те, що ставлення українців до військових різко погіршується. Про це відкрито говорять і в Міністерстві оборони. А там багато людей, які були на фронті, які мали поранення, які мали контузії, які мають ПТСР, в тому числі люди, які ще півроку тому приїжджали в Київ, наприклад, там, у Львів і так далі, і прикладали громадяни України руку до серця і казали: дякуємо за службу. Зараз їх ненавидять і на них лаються. І я би закликав би людей насправді поводитися максимально коректно з людьми, які працюють в ТЦК СП, тому що більшість з них на даний момент це учасники бойових дій. На переконання речника Міноборони, негативне ставлення до працівників ТЦК часто провокується інформацією із різних телеграм-каналів, які все частіше висвітлюють конфлікти та негативні сторони у роботі військкомів. На відеороликах видно, що і самі військові нерідко провокують конфлікти. Вони силоміць запихають чоловіків у свої автівки, розмахують кулаками, різко висловлюються та навіть тримають військовозобов'язаних у заручниках. Один із таких інцидентів стався в Одесі за участі працівників ТЦК та медиків швидкої. Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося у розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК. Неабиякого розголосу набув інцидент за участі працівників Харківського ТЦК. У місті Мерефі один із них кинувся на чоловіка із кулаками прямо посеред вулиці. Постраждалий з розмаху отримав удар в голову, після чого намагався захищатися. Працівник військкомату натомість відштовхнув жінку. Вона не втрималася на ногах і впала прямо на дорогу. У цей час військовий буквально заламав чоловіка, не відмовляючись від ідеї його втихомирити. Втім, найстрашніше, що працівники ТЦК доводять чоловіків навіть до смерті. Один з таких випадків зафіксували на Житомирщині. Там 32-річний чоловік помер після візиту ТЦК. На його тілі виявили численні сліди побиття. Натомість військові спихають все на епілептичний напад. У свою чергу в Міноборони кажуть, що не толерують випадки перевищення повноважень військовими. Зараз вже понад 100 надійшло скарг по конкретних випадках, ну, на кшталт такого, що от забрали в бусик, перевищили повноваження і так далі. По кожному випадку насправді розбираються, це не те, що воно там відпущено, ми говоримо, розбираємося і все, і забули. Насправді всі процеси йдуть. Нагадаємо, що останнім часом у мережі набирають популярності відео, на яких показано конфліктні ситуації між ТЦК і цивільними. Суспільство обурене перевищенням посадових обов'язків військовими. Водночас в одному з комітетів парламенту розглядають можливість вилучення функцій у ТЦК та передача їх цивільним органам. Один із варіантів поки що на рівні обговорення – це передавання функцій ТЦК якимсь цивільним органам, тобто можливо вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів. У Міноборони вже відреагували на ініціативу та називають її привабливою. Тож, ймовірно, зміни на краще все-таки будуть. Невже дійсно працівники ТЦК так довели українців? Та куди зникає повага до військових в умовах посиленої мобілізації? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 4 тисячі до 150 тисяч підписників, тож підписуйтесь та не губіть нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!